Вітаю! На цьому році ми розв'яжемо таку задачу. Одна марка коштує 0,44 гривні. Скільки коштує 1000 таких марок? І ми можемо розв'язати, як завжди, цю задачу двома способами. Розглянемо обидва варіанти, а ви вже самі потім вирішите, який вам більше підходить. Один спосіб дещо швидший за інший, але це не найголовніше. Важливо, щоб ви зрозуміли сам принцип розв'язання. Потім ми перевіримо нашу відповідь за допомогою традиційного методу множення десяткових дробів. Отже, почнемо з 44 копійок. 0,44. Це вартість однієї марки. А скільки коштуватимуть 10 марок? Оскільки одна марка коштує 0,44, то вартість 10 марок ми можемо знайти наступним чином. Ми переносимо кому на один розряд вправо. У результаті ми отримаємо 4,4. І в даному випадку на 0 ми не зважаємо. Отже, 10 марок коштуватимуть 4 гривні 40 копійок. А скільки коштуватимуть 100 марок? Відбувається те саме. Оскільки ми купуємо в 10 разів більше марок, то ми переносимо кому ще на один розряд вправо. Отже, 100 марок коштуватимуть 44 гривні. І тут все зрозуміло. Якщо одна марка коштує 44 копійки, то 100 марок коштуватимуть 44 гривні. Переносимо кому ще на один розряд вправо. А зараз давайте знайдемо вартість однієї тисячі марок. Переносимо куму ще на один розряд вправо. Перенесення куми на одну цифру вправо рівнозначно множенню десяткового дробу на 10. І в результаті ми отримаємо 440. Запишу два нулі після десяткової куми, щоб було зрозуміло, що це 440 гривень і 0 копійок. Але ми б могли зробити все це значно швидше. От у нас є 0,44. Тепер ми множимо це число не на 10, не на 100, а відразу на 1000. І тут нам треба поставити ще один 0, а кому перенести на 3 розряди вправо. Звідси ми її переносимо сюди. Тобто 0,44 ми помножили на 10 і ще раз на 10, тому що 1000 це 10 помножити на 10 помножити на 10. Отже, ми отримали 440 гривень. А тепер перевіримо, чи правильна ця відповідь традиційним множенням у стовпчик. Отже, нам треба 1000 помножити на 0,44, тобто на 44 копійки. Починаємо множення з розряду сотих. 4 на 0 – це 0, 4 помножити на 0 – 0, 4 помножити на 0 – 0, 4 помножити на 1 – 4. І це те саме, що й 4 помножити на 1000. Продовжуємо множення. Сюди записуємо 0 і знову 4 помножити на 0 – 0, 4 на 0 – 0, 4 на 0 – 0 і 4 на 1 – це 4. Іншими словами, 4 помножити на 1000 – це 4000. І ми не враховуємо цей 0, оскільки ми перейшли на один розряд ліворуч. Тепер нам залишилося додати все це і поставити кому, бо при множенні я проігнорувала кому в десятковому дробі. Отже, підрахуємо, скільки буде 1000 помножити на 0,44. 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 0 – 0 і 4 плюс 0 – 4. І нарешті до 4 додати порожнє місце або 0 буде 4. Десяткова кома відіграє дуже важливу роль. Якщо ми її проігноруємо, то отримаємо неправильну відповідь. 1000 помножити на 4 – це 4 тисячі, 1000 помножити на 40 – це 40 тисяч. А отже, у відповіді ми отримаємо 44 тисячі. Але тут ми множимо, як ви бачите, не на 44, а на 0,44. Якщо ми подивимося на множники, то всього справа від коми в обох множниках дві цифри. А отже, у відповіді ми повинні дві цифри праворуч відокремити комою. Ось одна цифра, ось друга. Таким чином, за 1000 марок нам потрібно заплатити 440 гривень. Ось і все. До наступної зустрічі.